Старша донька сім'ї Данилюків, Влада, вступила до Кіровоградського музичного училища, з чим ми її щиро вітаємо. І всі з захопленням згадуємо її чудовий голос. Ми тільки можемо собі уявити, як хвилюються та переживають за виступ своєї донечки Євочки сім'я підприємців Ольги Анатоліївни та Івана Леонідовича Лесь. Зустрічайте, Єва Лесь! Ще не вмерла Україна, бо чекає мати сина, а кохана дні і ночі крає душу, серця. Очі наповняються сльозами, і зв'язок із небесами, і з проханням захистити, буде день і ніч молити. Ну а донька, татка зрадку, виглядає все на ганку, бо повідав їй татусь, ти чекай, я повернусь. А солдат десь там в окопі захищає їх життя, щоб не вмерла Україна, щоб жило його дитя.